Це лінія життя здорової людини. Теоретично, вона може досягти 120 років. Ти здивуєшся, але із самого початку свого життя ти активно впливаєш на його якість. Особливо сильно впливаєш, коли у тебе з'являються погані звички. Чим більше таких звичок, тим коротше життя. Та навіть якщо ти цураєшся поганих звичок і дружиш зі спортом, у тобі може зачаїтися страшна хвороба. І рано чи пізно вона тебе з'їсть. Не бійся. Сьогодні рак виліковний. Тебе обов'язково вилікують, якщо ракову пухлину знайдуть ще маленькою. Рання діагностика раку забезпечить тобі здорове і довге життя. Стеж за своїм здоров'ям. І лікарі нехай за ним стежать. Фонд Ріната Ахметова. З турботою про здоров'я майбутніх поколінь.